тому що знаю, як і ви, що таке писати статті, як це, як відстоювати свою точку зору в тій чи іншій або ситуації, або історії. І дійсно, я дуже вдячний вам, що ми з вами пройшли досить тривалий час і через ті події, які у нас були, і резонансні події, і негативні події, і надзвичайні події, і позитивні події в тому числі. Сьогодні незвичайний день. Я хочу повідомити вам таку новину, да, що сьогодні вперше, сьогодні перший день з кінця 2019 року, початку 2020, коли у нас на території області не виявлено жодного нового хворого на, тобто, коронавірус. Це є дуже позитивно, дійсно. І знову ж таки, я дякую вам, тому що ми щодня робили з вами звернення до населення щодо дотримання протиепідемічних норм та правил. І тут журналісти зіграли, я вважаю, дуже важливу роль. Тому що запровадити обмеження певні – це лише пів історії. А головне – донести до свідомості людей, що їх дотримання є запорукою успіху. Зараз триває і, можна сказати, розпочинається масова вакцинація. Так само, дуже дякуємо вам за той вклад, який ви несете. Так? Дуже дякуємо вам за критику. Повірте, ми її сприймаємо дуже конструктивно, і це дозволяє нам звертати увагу на ті помилки, які ми допускаємо, і ми це визнаємо, бо не робить помилки лише той, ну ми знаємо, хто нічого не робить або не хоче це робити якісно. Я сподіваюся, що не випадково зібралися в цьому залі, в цьому чудовому залі, і мені дуже хотілося би нашому президенту, в тому числі, тому що він тут був, щоб так само сучасно виглядало все приміщення краєзнавчого музею.